Вітаю, друзі! Останнім часом я почав підмічати цікаві моменти. Те, що каже Зеленський, не просто не відповідає дійсності, а прямо протилежить реальним подіям або фактам. І я задумався: не може ж він бути настільки брехливим і тупим. А потім зрозумів: а може не все так просто? Поясню, про що йде мова. Він оперує тими даними, які йому дають. А дають навмисно такі, щоб він був в захваті, або показуючи, що в нас все добре. І тоді його заява про 1 гігават електроенергії до кінця року, який побудуємо, це просто дурня ввели в оману. А його заява про блекаут в Москві, він запитав: є ракети, зможемо? Зможемо, Володимир Олександрович сказав йому, і він теж заявив. Я не виправдовую, я констатую факт. Чому? Тому що, якщо моє припущення має, скажімо так, аргументи на його підтвердження, то тоді у нас дуже погані справи. Бо якщо Верховний Головнокомандувач, він же президент, не володіє всією інформацією в цілому, тоді його може ввести не просто в оману, а примусити прийняти рішення на підставі якихось хибних висновків або брехливої інформації, яка призведе до катастрофічних наслідків. Наприклад, захопимо Курщину, обміняємо потім на весь лівий берег або правий берег. Що нам потрібно буде? А зараз ситуація як там з Курщиною? Тому я хочу і звернути на це увагу. Вже декілька місяців у нас лунають заяви про те, що втрати росіян найбільше за весь час з початку війни, саме зараз. Хоча, коли дивишся, розумієш, не зовсім. Більше того, в деякі дні ми бачимо, що у росіян просто нема сил йти вперед, тому українським воїнам нема кого знищувати. До речі, ще в січні цього року про це заявив Федоров. Він дуже любить гучні заяви, тим більше, що йому треба хоч щось розповідати. І сказав, що в грудні втрати росіян убитими і важкопораненими становили 35 тисяч. І за його словами, це був взагалі абсолютний рекорд. 3 квітня Зеленський робить заяву про те, що найбільший рівень втрат був у березні, і саме тоді росіяни отримали найбільшу кількість втрат з самого початку війни – понад 35 тисяч. Але є проблема. У нас є офіційні дані, які кожен ранок викладає Генштаб зранку, кожен день зранку. І якщо все просумувати, то не збігається кількість заявлених Зеленським і кількість, яку оголошує Генштаб. Більше того, можна, звісно, для виправдання президента сказати, що потім дані уточнили, і якось вони стали більше. Чому більше? Тому що станом на 1 квітня, Генштаб повідомив, що взагалі знищеними, пораненими, отравивши санітарні втрати, все що завгодно, важко, покаліченими, є 1 мільйон 298 тисяч 730 загиблих. А місяцем раніше, на 1 березня, їх було 1 мільйон 266 тисяч 770 окупантів. Тобто різниця ставить не 35 і навіть більше, як каже Зеленський, а 31 тисяча 960 окупантів. І от тут починається це не битися. Більше того, давайте відверто казати, українські військові знищували і більше. Бо, наприклад, позаминулому році, в грудні, росіян було знищено 48 тисяч 670 осіб. Це майже 50 тисяч. І де ж тут та кількість, про яку каже Зеленський або Федоров? Тут цікаво, якщо Зеленський подає ці дані, Федоров подає ці дані Зеленському, а Зеленський ці дані не перевіряє у Генштабі, то яку ще локшину можна повісити Зеленському на вуха? Хоча ж хтось це скаже, а може Генштаб не правий? Тут трохи не все так просто. Генштаб кожну цю цифру перевіряє. І так, буває, що одні кажуть, це ми його знищили, це ми, потім перевіряється, повинна фотофіксація, відеофіксація, тому це можна якось верифікувати.
А заяви Федорова і Зеленського – це взагалі зі стелі. Більше того, в позаминулому січні було 48 тисяч 200 окупантів, у лютому 36 570, а в березні 41 тисяча. І це значно більше, ніж от за перші місяці цього року. То навіщо брехати і вішати локшину людям на вуха? Але тут є виправдання Зеленського. Він не бреше. Йому дійсно так сказали. І він, як людина, м'яко кажучи, не дуже освічена, не дуже розумна і не дуже компетентна, взагалі не компетентна, вірить. І локшина осідає в нього не лише на вухах, а й в голові. І тоді він розповідає нам казки, як Татаров вбивав чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення. Хоча це маячня. Більше того, тоді ми починаємо розуміти, що заяви Зеленського про те, що він там блекаут в Москві може зробити, ґрунтуються не на тому, що він хоче просто збрехати і нам повісити на вуха все, а ґрунтуються на тому, що йому розповідають. І це страшна ситуація. Бо якщо Зеленський ґрунтується виключно не на даних, які підтверджені в документах, а на якихось заявах, такого як Федоров або ще когось, цікаво, хто ж йому це підсовує, то тоді не дивно, що така ситуація. І може він навіть у щось таке вірить, більше того. І може навіть тому він шукає можливість зустрітися з Путіним, що щось довести, бо йому сказали, що це спрацює. А це не спрацює. І більше того. Бо Зеленський, скоріше за все, думає, що ми не можемо перемогти. А ми навпаки можемо перемогти. Щоб ви розуміли, росіяни зараз навіть в шоці від наших здобутків. Вони випустили окремий посібник по НРК, наземним роботизованим комплексам, які є у українців. Більше 100 сторінок класифікатора. Ви розумієте? Там росіяни в шоці. Бо те, що ми робимо, вони не можуть повторити і зробити навіть зараз. Масштабувати можуть. Вони можуть взяти щось, скопіювати і масштабувати. Це вони вміють. А створити таку кількість таких варіантів, і щоб вони всі були ефективні в різних місцях, бо їх саме створюють під кожну окрему задачу, не можуть. Але повертаємось до іншого. В голові Зеленського треба домовлятися. І тоді зрозуміло, що хтось йому вішає цю локшину на вуха замість того, що просто треба стабілізувати фронт. Бо йому кажуть, стабілізувати фронт неможливо, або ми не зможемо, або це не спрацює. І тоді єдине питання, яке в мене з'являється, а яку ще локшину повісили Зеленському, через що ми маємо таку купу проблем? І хто вішав? Федоров, Єрмак, Міндіч. Хто? Хто ті люди, які вішають йому локшину? Те, що він не дуже розумний, я бачу, і всі інші. Але ж його дії і його заяви показують його для одних як брехуна, для інших як несповна розуму, а для третіх як некомпетентного невігласа. І тут є тільки одне запитання. Хто ж ті люди, які сьогодні, вішаючи локшину йому на вуха, робить з нього звичайне криворожське посміховисько? Не знаю, але він на це погодився, і це його вибір. Тож, цікаві, да? Думки. От робіть висновки самостійно і напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи має моя гіпотеза право на існування? Напишіть, бо вона тоді багато що пояснює. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Окрема подяка за те, що ви завжди підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка гарантує, що Україна буде майбутнє. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.